Розкажіть, будь ласка, що відомо про цього агента російської спецслужби, який допомагав ворогу, принаймні намагався допомагати. Зараз ви нам розповісте, чи вдалося йому це взагалі зробити, так? І хто взагалі цей чоловік, чи завербували його спецслужби, чи він сам захотів з ними співпрацювати, що про нього відомо, про його переконання, і взагалі, хто він такий, розкажіть нам, будь ласка. Так, дійсно, сьогодні ми давали офіційне повідомлення на наших сторінках про те, що викрито в'язня, агента ФСБ, який шукав коригувальників на волі для російських спецслужб, для того, аби в подальшому здійснити атаки на Львівщину. Окрім цього, що ви зазначили раніше, стосовно викриття техніки, стосовно місця її базування, він додатково і мав на меті підшуковувати людей, які будуть також фіксувати пересування військової техніки саме в нашому регіоні. Адже це один з регіонів, який є хабом для того, аби забезпечувати всю Україну потрібною як технікою, так і іншою допомогою. Отже, для збору саме інформації, а також наведення ракет в подальшому та дронів на територію нашої області, він намагався створити власну агентурну мережу, так як перебував в місцях позбавлення волі. І до цієї мережі він намагався залучати все ж таки своїх близьких і рідних родичів, які знаходилися за межами колонії. В подальшому люди мали збирати додаткову інформацію стосовно тих чи інших розвідзавдань, які ставили куратори з ФСБ, і отримувати за ці дані гроші. Сума була чимала, від 1000 до 5000 доларів були оцінені такі інформаційні дані, тобто це все залежало від важливості українського об'єкта та від повноти інформації. Ці дані мав отримувати в'язень від своїх знайомих чи близьких і в подальшому передавати інформацію вже своїм кураторам ФСБ. Отже, як здійснювалася їхня комунікація? Їхня комунікація відбувалася за допомогою месенджерів в заборонених в нас в Україні соціальних мережах, тому що саме через ці соціальні мережі ФСБ і вийшло на вказаного чоловіка. Він дозволяв собі постити інформацію про підтримку Російської Федерації, про те, що він повністю підтримує захоплення наших територій, здійснював глорифікацію учасників війни і таким чином своєю деструктивною діяльністю він впав в поле зору російських спецслужб. Тобто це була ініціативна людина, до якої спецслужбі агресора залишилося знайти лише підхід. І вони його знайшли. Проте, на щастя, кіберфахівці спецслужби вчасно зреагували на це і не дали можливості затриманому, який перебуває в місцях позбавлення волі, надати інформацію, чим поламали плани спецслужби в подальших ракетних ударах по нашому регіону. Стосовно самого затриманого, це є мешканець регіону, він не є переселенець чи людина, яка прибула з іншої області до нас. Він тут народився, йому є 48 років. В місцях позбавлення волі він перебуває вже не перший раз. Це вже з 2019 року він зараз знаходиться в колонії, а також він мав ще один термін засудження. Це було раніше, він здійснював вбивство по необережності. Зараз він перебуває в тюрмі також за те, що збив людину. Тобто це людина, яка не має моральних цінностей і дуже легко піддалася вербуванню і зраді батьківщині. До речі, пані Роксолано, чи є вже вироки щодо таких коригувальників, так, яких СБУ Львівщини затримувала раніше? Є вироки стосовно зрадників, колаборантів і глорифікантів, учасників війни. Вони всі притягнені до відповідальності і вже відбувають терміни покарання. Зокрема, якщо брати три останніх місяці в діяльності Служби безпеки України, про що ми повідомляли, то є кілька таких фактів реальних засуджень, де перебувають в місцях позбавлення волі вже з вироком. Це є 10 років позбавлення волі поплічниці окупанта. Вона також здійснювала підривну діяльність, а саме підтримувала збройну агресію, публікувала матеріали стосовно того, що Кремль здійснює правильну позицію і захоплює території України.
Ця жінка тривалий час проживала на Львівщині, але все ж таки підтримувала повністю агресора. В неї досить важкі статті, це є 110-та, посягання на територіальну цілісність нашої держави і також поширення матеріалів, які містять заклики щодо визнання правомірної збройної агресії. Також 5 років за ґратами проведе і ще одна поплічниця, яка є родом з Самбірщини, все ж таки не переселенка, а жінка, яка прожила все життя на заході нашої держави. Також в соціальних мережах вона подавала наративи, які дискредитують українську армію і принижують національну честь і гідність. Досить важкий термін покарання буде відбувати колаборант з Донеччини, якому не загрожує, а вже винесено вирок у вигляді 13 років позбавлення волі. Він здійснював надзвичайно важкі злочини, адже він здавав позиції наших сил оборони на сході України під час відсічі ворога, а саме на Лиманському напрямку. Згодом після своєї деструктивної діяльності на бойових точках він перебрався під виглядом внутрішньо переміщеної особи до нас на Львівщину і вирішив тут перечекати певний час, аби знову ж таки здійснювати протиправну діяльність. Так як він мав розвіддані та певні місця базування наших військ на сході України, він ініціативно планував вийти знову ж таки на куратора свого з тимчасово окупованих територій і їхніх ватажків ДНР і передавати їм вже подальшу інформацію. Проте контррозвідка спрацювала на випередження і в момент передачі такої інформації викрала цього фігуранта і затримала. Він вже засуджений, як я сказала, він вже перебуває в місцях позбавлення волі. І це ще не останній фігурант, адже надзвичайно важливим фігурантом, який один з яких коригував ракетні удари на Львівщині, це є діючий і надзвичайно потужний був агент російських спецслужб, який під прикриттям інженера державного підприємства здійснював розвіддіяльність по всій території України, а також коригував ракетні удари по залізничних і енергетичних об'єктах. Його було затримано у Львові, проти нього слідчі спецслужби зібрали вже надзвичайно великий масив доказової бази і матеріали справи скеровані в суд, тобто ми очікуємо протягом певного періоду, це вже буде найближчі дні, вироку стосовно його засудження. Адже на його руках мала бути надзвичайно велика кількість жертв і нанесення певного матеріального збитку нашій інфраструктурі. І також ми чекаємо ще вироку по пану Косторному, який коригував ракетні удари по Яворівському полігону, і в результаті чого в нас є жертви людські. Пані Роксолано, вже відомо про те, що і в Києві затримали нацгвардійця, на жаль, військовослужбовця, який працював на російські спецслужби і коригував вогонь, мав передати інформацію про розміщення столичних ТЕЦ. І ви вже згадали про те, що і цей коригувальник, цей чоловік, який відбував покарання, він теж передавав інформацію і щодо Збройних сил, і щодо енергетичних об'єктів. І тут напрошується логічне запитання, зважаючи на те, що ми вже на порозі зими і холодів, і розуміємо, що ворог не полишатиме спроб залишити нас у темряві. Чи ми можемо говорити про те, що цілями і те, чим володіє зараз інформацією, якою володіє Служба безпеки, що ворожі агенти зараз намагаються збирати багато інформації саме про енергетичну інфраструктуру? Ворожі агенти збирають інформацію стосовно всіх об'єктів, які їх цікавлять, але їм не завжди це на слава нашій Службі безпеки України, нашим захисникам на Збройних сил України на передовій, які унеможливлюють ці дії, адже ворог, на жаль, наносить удари не лише по стратегічних чи оборонних об'єктах, а б'є і по цивільних. І, зокрема, останнім часом, як ми бачимо, ракети ворога потрапляють в цивільних. Чи будуть вони використовувати розвіддані виключно для того, аби піддавати під ракетні удари теплові або ж інші оборонні об'єкти чи об'єкти критичної інфраструктури, які також забезпечують
життєдіяльність регіонів ми стверджувати не можемо, але спецслужба працює і надзвичайно активно фільтрує повністю весь інформаційний простір, в якому комунікують ворожі спецслужби. Також відфільтровуються інформаційні посили, які здійснюють ворожі спецслужби. Тобто це спеціальні інформаційно-психологічні спрямування, які можуть розхитувати психологічно-соціальні стани населення. І для того, аби це унеможливити і не піддати людей для подальшої дезінформації зі сторони ворога, кіберфахівці та фахівці інших напрямків боротьби з тероризмом працюють 24 години на 7 і повністю забезпечують спокій. Важливо це розуміти кожному українцеві і знати, що Служба безпеки працює і намагається робити все можливе для того, аби завадити ворогу. І наостанок, пані Роксолано, хотіла би вас запитати, ви вже десь це згадали, але тут також важливо, щоб українці десь, які користуються такими забороненими соціальними мережами, розуміли, що вони можуть стати об'єктом для того, аби Російська Федерація і її спецслужби захотіли її на свій бік переманити. І ви вже згадали в контексті того, що таких людей шукають і в заборонених соцмережах. А можете коротко просто пояснити, як і в який спосіб, через які в принципі, мережі чи платформи вербують українців, російські спецслужби, аби українці були пильні і розуміли, що вони можуть стати тим об'єктом, якого захочуть завербувати? Українців, зокрема, вербують через соціальні служби, через соціальні мережі, адже ворог знаходиться досить таки віддалено. І ті люди, які здійснюють інформаційно-пропагандистську діяльність в соціальних мережах, які пропагують підтримку країні-окупанту, є першочерговими особами, які будуть піддані вербуванню. Адже вони вже мають закладену ініціативну складову для того, аби зрадити свою державу. Тому ворогу надзвичайно легко буде зачепити таку людину і схилити її до вчинення злочину. Проте є інша складова. Є й складова фінансова. Так як в нашому випадку затриманий в'язень агент російської спецслужби отримував додаткові кошти за те, аби передавати інформацію потрібну ворожим спецслужбам. Хочу також наголосити, що вся інформація стосовно підривної діяльності, яка шириться інформаційними просторами наших соціальних мереж ворога, вона відслідковується обома спецслужбами і тому наражається на безпеку дуже багато громадян. Закликаю всіх бути пильними, не поширювати інформацію, яка шкодить нашим Збройним силам, нашим захисникам, зокрема інформація про розміщення та територіальне перебування чи дислокацію як з важкої збройної техніки, так і самих військовослужбовців. Адже ця інформація надзвичайно важлива для ворога і надзвичайно небезпечна для поширення нашим військовим службовцям, яким може загрожувати подальшому летальні випадки. Адже ворог саме полює на наших захисників, які наразі дають відсіч на теренах східних нашої держави.